Євген – малолітка, фотокореспондент. Хлопцю доводилось працювати в умовах карантину, навіть на масових протестах. В Карабахі було, да, там дійсно серйозна епідеміологічна ситуація. Там, що на війні, мабуть, всі забувають помити руки дуже сильно. І це усугубляє. Дійсно, та гостиниця, в якій ми жили, вона була вся чихала, кашляла. Там жили люди, у них в домах не було підвала, або вони просто там жили в холі гостиниці, такого полуподвал там, вот, и они там находили, там все кашляли, абсолютно все. Там даже службы проходили, все кашляли, и там эпидемиологическая ситуация была серьезнее, и сейчас там очень высокий риск действительно подхватить, как бы это. Там в першу чергу доводилось думати про фізичну безпеку, а вірус уже йшов на другий план. На 100% безпечних місць немає, зазначає інфекціоністка Катерина Булавіна. Не можна сказати, що якась локація безпечна, а інша навпаки, але все ж умовний перелік є. Чим тісніше приміщення, тим воно опасніше. Чем это более малопроветриваемое помещение, такое, например, тесное, извилистое, где никогда не открываются окна, где никогда не проветривается, тем оно будет опаснее. То есть, еще раз, самая безопасная работа на улице, самая небезопасная работа в тесном, малопроветриваемом помещении. Більшість гадає, що лікарня чи аптека – небезпечні місця, але будь-яке приміщення, де є скупчення людей, уже належить до потенційно небезпечного. А ще є люди, які кашлють і не дотримуються правил, а це ще небезпечніше, зазначає пані Катерина. Не завжди витримується і соціальна дистанція, адже під час інтерв'ю до спікерів потрібно підходити, тож маска, антисептики та рукавички – це весь захист працівників ЗМІ. Фахівці радять робити щеплення проти грипу, але уточнюють – це не панацея і воно не врятує від усіх вірусів. Я в своей работе вот за последние 2 недели я ходил постоянно в маске, да, там вот. Единственное, что, конечно, когда ты там едешь на выезде там с людьми в машине на протяжении недели, да, то понятно, что тут маска практически не защитит. Вот, если ты находишься только 3 часа в пути в какую-то точку едя, да, то не факт, что и машина плохо проветриваемое помещение, сейчас холодно, никто окна так не открывает. И поэтому вряд ли, что, конечно, маска, конечно, тут поможет, но, тем не менее, мы всегда стараемся ее одевать максимально. Інфекціоністка та медична експертка ЮНІСЕФ Катерина Булавіна додає, крім фізичного стану здоров'я, не варто забувати і про психічне. Адже така допомога та підтримка потрібна в першу чергу лікарям, журналістам та тим, хто працює з людьми, щоб все не дійшло до точки професійного вигорання, коли, працюючи для інших, ставиш під загрозу своє життя та здоров'я. Анна Ружін, телеканал «Центральний».